У нас 6 студії сьогодні: владика Павло, керуючий Хмельницькою єпархією, єпископ Хмельницький і Кам'янець-Подільський. Добрий вечір, владико. Доброго вечора, Христос Воскрес! Під час свого візиту на Хмельниччину предстоятель Православної церкви України, митрополит Київський всієї України Епіфаній, освятив новий храм. Ініціаторами побудування цього будівництва цього храму були прості люди, жителі мікрорайону. Як гадаєте, чи може це бути прикладом для інших релігійних громад? І взагалі, що таке для громади храм, а надто новий? Я вважаю, що це дуже такий показовий і приклад, який наслідує ми, українці, багато століть, тому що потреба в духовності була завжди. І якщо взяти історію церкви на наших теренах, це 988 рік, то ми бачимо, що на загалом із церквою постає культура, постають традиції, писемність, і українська нація стає самобутньою. Вона на протязі багатьох століть розвивається завдяки разом з церквою і завдяки церкві. Тому ця церква, як і Блаженніший говорив, що це є ще один цеглина в побудові помісної церкви. І, як бачимо, ми дійсно постала помісна православна церква України. Але це як історична справедливість, яка відбулася, тому що багато поколінь прагнули мати свою церкву наряду з іншими помісними православними церквами. І це дійсно провидіння Боже, в моєму розумінні це, тому що, бачите, Господь дає нам оце піднесення в часі, коли у нас дійсно є великі випробування. Це і війна, яка триває, і ніхто, напевно, не міг би подумати, що в часі таких випробувань може бути таке духовне піднесення в плані духовному. Ви говорили про ще одну якби символічну дату освячення храму. В який день освячена? Ну, це про сліпонародженого була неділя. І в християнському розумінні ми до приходу в церкву хрещення, до прийняття хрещення теж є в деякій мірі сліпими. І оцей храм – це, як би мовити, духовне джерело, яке буде збагачувати тих людей, які мали потребу в цьому, і постав дійсно величний храм. Не просто храм, а величний храм, збудований за ініціативи громади, за ініціативи людей, і збудований в короткий термін, дуже в короткий термін. Бо, як і Блаженніший говорив, митрополит Епіфаній, що храми дійсно, ми є свідками, тому будуються десятиліттями. А тут, бачите, так, це було велике прагнення, бажання людей, і воно увінчалося успіхом. Наскільки складніше у маленькому селі побудувати, бодай, невелику церкву, ніж це в місті зробити? Звісно, це складніше через матеріальні перешкоди, які є, але по храми будуються і маленькими громадами також. Можливо, не такі величні, як цей храм, але від розміру храму не залежить, якою вірою будуть приходити люди туди. Поговоримо про ваше призначення. Нашим журналістам ви сказали, що це було для вас несподіванкою. А як це сталося? Ну, я був очільником Одеської єпархії, і на засіданні Священного Синоду, це колегіальне рішення, коли Священний Синод призначає з подання Блаженнішого митрополита як головуючого ту чи іншу кандидатуру на ту чи іншу кафедру. Тому після смерті покійного митрополита Антонія я не знав, кого призначить на цю кафедру, як і, власне, напевно, багато є архієреїв. Ну, це гарна кафедра і велика кафедра. І владика тут був архієреєм багато років, багато попрацював на цій кафедрі. І я не думав, що мене, молодого архієрея, призначать сюди, але ну, я не міг відказатися, тому що є рішення церкви, і я, як її частина, повинен іти разом. Який найбільший виклик ви бачите для себе у цій єпархії? Тут багато є де працювати. Це і соціальне служіння, це і капеланська служба, це і розбудова єпархії в цілому, тому що населених пунктів і багато, як наряду і багато священників, з якими треба
і спілкуватися, і підтримувати відносини. І багато є. Мені приємно те, що влада з моїм призначенням іде мені на зустріч. Є спілкування, є діалог, бо у нас, наприклад, зараз немає приміщення єпархіального. І мер пообіцяв, що він надасть єпархіальне приміщення, щоб можна було зробити це духовним центром єпархії, в якому і соціальна служба працювала би, і були би духовне спілкування не тільки, наприклад, священниками, як центр духовний, але я бачу це як центр духовного розвитку в цілому. Це спілкування з дітьми, це місіонерські відділи, це спілкування з воїнами, з їхніми матерями, перш за все, надавати їм духовну підтримку. Одна з таких проблематик, про які ми говорили в цій студії неодноразово, це проблема переходу до Православної Церкви України, церков іншої юрисдикції. І наскільки ця проблема залишається актуальною, і що зробити для того, аби процес розбудови церкви йшов якось без тих сутичок, які деколи бувають? Ну, бачите, в моєму розумінні і в цьому баченні, яке я бачу в тих сутичках, в тих конфліктах, вони нав'язані. Немає проблеми про переходу, бо у нас є волевиявлення громади. І громада вирішує, в якій юрисдикції їй бути. І багато цих конфліктів є штучно створеними. Постання помісної православної церкви, ну, в моєму розумінні, це як картина. Велика картина повинна мати час або відстань, яку ми можемо споглядати, її велич. Так само і багато людей звикли вже з думкою, декому і нав'язали були її, і вони зараз придивляються, дивляться. Але я впевнений в тому, що багато українців тут на Поділлі бажають і прагнуть бачити помісну незалежну церкву з центром у Києві. І я впевнений в тому, що багато духовенства є різних конфесій. В даному випадку я маю на увазі, наприклад, представників Російської Православної Церкви України, які прагнуть перейти або об'єднатися з помісною православною церквою, але поки що вагаються. То, користуючись нагодою, я скажу, що церква відкрита. І подібно до того, як сказав, повторюю слова блаженнішого митрополита Епіфанія, церква відкрита для всіх людей, які люблять цю землю, які прагнуть розвитку, які бажають бачити Україну незалежною і в Україні незалежній бачити незалежну помісну церкву, яка буде слугувати якби душою розвитку цієї країни. Монастирі теж можуть переходити ті існуючі до ПЦУ? Так, звісно. Звісно, я думаю. Є такі приклади? Я не знаю такого прикладу, але я не кажу, що таких прикладів немає. Угу. Тому що, ну, я не володію ситуацією по різних єпархіях, розумієте? Угу. В нас такий край, що є в деяких єпархіях є монастирі, більше є, є де менше. Тому я зараз не готовий вам дати відповідь на це запитання. Ну, Православна Церква України, два роки, і йде розвиток, є розбудова. І, скажімо, говорилось так, що це нова, сучасна церква. В чому сучасність Православної Церкви України? В чому ви її бачите? Ну, я не скажу, що це сучасна церква. Можливо, ми говоримо іншою мовою. Угу. Ми церква, яка має історичну спадкоємність на протязі багатьох століть. І ми в деякій мірі такі консервативні. Але в моєму переконанні ми повинні підходити до сучасності з іншими, з іншим баченням. Угу. Тому що сучасна молодь задіює різні і засоби масової інформації, це своєрідна проповідь, яку ми повинні використовувати. Ми не можемо зациклюватися на там 18-19 столітті. Про дитячі церковні школи ви сказали, що безпосередньо є така? Так. Безпосередньо ми працюємо над тим, щоб біля кожної парафії були церковно-приходські або недільні школи, які ми, як ми називаємо. Тому що молодь – це майбутнє, з якого ми зараз можемо виліпити майбутню націю. Націю, на яка буде і вихованою, і культурною, і освіченою. І від нас залежить, який задаток ми дамо їм. Вони прагнуть цього, але від нас залежить, що можемо ми дати.
І наряду з тим таким швидкоплинним життям зараз нам не треба забувати за майбутнє покоління, тому що час швидко біжить. Що ви маєте намір зробити найперше після призначення? Що в планах? Ну, мені треба спочатку побачити. Я планую об'їхати, багато з ким зустрітися, поспілкуватися. Але перш за все, я вважаю, що церква – це богослужіння і це соціальне служіння. Це соціальне служіння, тому що люди багато зараз потребують соціального служіння. Це в різній формі. Соціальним служінням я називаю і капеланську службу, соціальним служінням я називаю допомогу бідним. Але і соціальним служінням можна назвати просто просту людську розмову з молоддю. Пандемія і обмеження, які були пов'язані з цим, вони внесли певні корективи і проведення богослужінь, і, напевно, і корективи в спілкування вірян з своїм пасторем, своїм священником. Як гадаєте, дійсно це якось вплинуло? І що робити далі? Як бути, як жити? Бачите, ми за цих два роки побачили і своє життя, і багато, напевно, переоцінили своє життя, цінність його і вагу його. І, безперечно, ми проходили таке і минула Пасха, яка була без відвідування храму, була в онлайні. Але, як бачимо, ми, люди, і цю Пасху, і зараз пандемія спадає, а люди наповнюють більше храм. Тому що бажання прийти туди, повторююся, як до духовного джерела, де місце, куди ми відкриваємося, де ми просимо у Бога допомоги, але і ми дякуємо Богові за ті благодійства, за цей дар життя, тягне до себе людей. І, напевно, в історії людства в цілому багато було перешкод, багато було і пандемій, але ми повинні брати все добре від цього, незважаючи на ті перешкоди, труднощі, які в нашому житті є, нам дароване життя. І це безцінний дар. Ми повинні пам'ятати про воїнів, які віддають своє життя за наш з вами спокій. Ми повинні молитися за них. Ми повинні виховувати в собі любов, повагу до ближнього. Тому що ми часто виховуємо своїх дітей. Ми бачимо, як вони повинні розвиватися. Але забуваємо про себе. Забуваємо про свою душу. Забуваємо про молитву, як розмову, як звернення до Бога. І в такій рутині нашого життя, я би не хотів, щоб ми втрачали оцей зв'язок з Творцем. Церква вдячна митрополиту покійному преснопам'ятному Антонію за цей вклад, який він вклав. Тому що він прийшов і, по суті, сформував тут єпархію. Багатьом священикам, які є, звершили хіротонію, він, Господь діяв через нього. Звісно, я хочу доповнити, продовжити його справу, його діяльність, активну діяльність. І оця любов, яка в нього була, і по відношенню до різних конфесій, до різних людей, я би хотів так само бути таким добрим пастирем для Подільської щедрої, красивої землі.